Ліза та Максим Полубабіни переїхали з Донеччини, втікаючи від війни. Маму діти втратили 2 роки тому. Опікується ними та старшою сестрою рідна бабуся Раїса Полубабіна. Жінка розповідає, вона в свої 72 роки разом з онуками покинула домівку через повномасштабне вторгнення Росії. Тяжело було, звісно, приїхали ми. В чому були, в чому ми приїхали. Нам об'явили, що останній автобус евакуаційний стоїть аж за 2 кілометри від нас. Ми зібрали в сумки, що було, то й поїхали. Добігли туди, бігли, а ззаду стріляли, ззаду горіло, а ми біжали, дітки такі. У приміщенні колишнього соціального центру Розтошанської громади проживають люди, які вимушено переїхали через війну, розпочату Росією, розповідає староста Віталій Довгенко. Чоловік каже, облаштували житло разом із місцевими жителями та благодійниками. Зараз тут живуть 6 сімей. Як люди зверталися, були вільні кімнати, поселяли. Були такі, що приїжджали вночі, заночували, зранку поїхали. А так залишилися сім'ї, тепер на постійній основі проживають нас. Прислали нам чайник, у нас є чайник, ну нам ще один прислали чайник. О, бачите, так. Оце кровати нам дали голландська громада, ми на кроватях на їх спимо. Телевізор. Віталій Довгенко говорить, у приміщенні, зокрема, є бойлер, пральна машина. Тут планують обкласти плиткою ванну кімнату. За його словами, є потреба в додатковій техніці. Я думаю, не завадила б ще одна стиральна машина і, думаю, холодильник ще один, бо людей багато, продукти. Приміщення тут опалюється дровами. Частково їх вже заготовили на зиму, каже Віталій Довгенко. Допомагав це робити й мешканець тер-центру, який приїхав з Херсонщини, Сергій Швальов. Він також розпалює щодня в грубках. А хто буде? Дома самі палимо. Так? Ну а здесь що я не зможу розпалити і протопити, согріти сім'ю? Вон помощники, вон, бачите? У цьому старостаті зараз проживають 75 внутрішніх переселенців, каже Віталій Довгенко. З початку повномасштабної війни тут знайшли прихисток 250. В соціальному центрі наразі немає можливості, бо всі кімнати зайняті, а по селі, можливо, якщо попитати місцевих жителів, то ще хтось якийсь будинок може віддати. А де ти спиш? Тут ваше твоє? На дивані. Вон там. А там бабушка на крісло спить. Раїса Полубабіна каже, повертатися додому вже не буде, бо він повністю знищений Росією. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.